Доброго ранку, ми не втомлюємось вам нагадувати про те, що до нас продовжують надходити цікаві творчі особистості, люди, у яких завжди є що запитати, а їм у свою чергу завжди є що розповісти. Саме така особистість сьогодні у нас в гостях. Вітайте, Олександр Гаврош, письменник, відомий на Закарпатті і здалеку за його межами. Доброго ранку вам. Добрий ранок. Будемо ми говорити про повернення ваше із Донбасу, а також згадаємо говорити сторіччя Ярослава Геліса, українського актора. Пізніше про нього поговоримо. Як розпочався ваш ранок сьогодні? Ви дуже творча людина, і як ви звикли вже прокидатися? Дуже важко сьогодні почався ранок, тому що вчора ми засиділися трошки собі так з друзями посиділи, тому сьогодні дуже важко було. Тільки тому, що я пообіцяв прийти на ефір, то я так собі несу, надзусилля зробив. Це вже вчора готувалися до сьогоднішнього просто ефір, до сьогоднішнього ранку. Тим паче ви є другом нашої програми, мені здається, от десь, чи не, от десь і не варто називати гостем. Ви є членом нашої команди, варто, можна пригадувати навіть рубрики свого часу, які ви створювали для нашої програми. Але зрештою, це тема для іншої розмови. Творчі люди, вони певною мірою є не те, що не посидючими, вони завжди прагнуть долучатися до певних культурних ініціатив, докладати свої зусилля для пропагування взагалі творчості. Як була проведена ця ініціатива, коли ви потрапили до Донбасщини і з метою поїхати туди? Ну, 11-12 листопада на Донеччині відбувся фестиваль, мистецький такий фестиваль «Кальміус». «Кальміус» – це назва річки, яка тече від Донецька до Маріуполя, по суті, ділить Донеччину на дві частини. Якраз майже по цій лінії зараз і протягнулася лінія розмежування між нашою територією і територією, яка окупована ДНР. І оцей фестиваль якраз був направлений на те, щоб туди поїхали українські письменники, видавці, театрали, актори, і поспілкувалися, подивилися, по-перше, своїми очима, що там відбувається, і поспілкувалися з донечанами, обмінялися думками, враженнями. Тому що якраз найбільша проблема полягала в тому, що от Донбас, він був закритий всередині свого села. За соціологічними опитуваннями, більшість донечан, вони не виїжджали навіть за межі свого регіону. Тобто люди живуть у своєму світі, і тому їх легко зомбувати, тому легко робити пропаганду, говорити, що от ми це бачимо, наприклад, по російському телебаченню, створюється якась штучна картинка, навіюється морок, і люди вірять у це, тому що вони просто ніде не були. Я вже не кажу, щоб вони десь були в Європі, чи вони навіть по Україні не їздили. Тому важливо, щоб ми туди їхали. Ну і це дуже далека відстань, понад півтора тисячі кілометрів. І я перший раз теж на Донеччині був, дуже цікаві враження. І зовсім не такі, як змальовують в інформаційному просторі. Тому що в мене позитивніші враження, ніж я очікував. У нас така створюється зараз думка, що там більшість людей проти України на Донеччині, але навпаки, за ці останні три роки от на нашій території Донецької області, а це практично півобласті, зростає кількість людей, які себе асоціюють з Україною. І це дуже приємно, особливо за останній рік. Тобто тенденції дуже позитивні, особливо серед молоді, серед студентів, серед школярів. От ми виступали в трьох бібліотеках у містах Костянтинівка, Дружківка і Краматорськ. І всюди з нами спілкувалися українською мовою, причому чудовою українською. Жоден бібліотекар з нами не говорив по-російськи, всі питання по-українськи. Причому люди говорили, ми потім їх питали, виявляється, що багато з них, хто народився в Росії. Тобто цей стереотип, що там не знають мови. Ні, знають, освічені люди знають мову, причому володіють нею дуже добре. І відчувалася така позитивна енергетика, не було жодного якогось провокаційного запитання до нас. Тому дуже позитивні враження, в принципі, хоча зрозуміло, що це важка ситуація, що за 50 кілометрів фронт, що чути, як стріляють, от, наприклад, тій Костянтинівці, вона за 25 кілометрів. Так що життя триває, люди вже адаптувалися до війни, і вони вже якось живуть. Навіть там такий жарт розказують, чи це правда, що
там чоловік пішов купати картоплю, почався обстріл. Жінка йому кричить: та біжи до хати, вже міни летять. Він каже: та мені тут півмішка залишилося набрати, зараз наберу тебе. Тобто вже звикають до всього. Тобто це такий життєвий фон. Ну так, це шок завжди. І кажуть, в тюрмі найважче прожити перший день. Розумієте? А потім ти вже звикаєш і вже просто сидиш 25 років. А з якими роботами ви туди їхали, щоб донести якийсь більш позитивний характер? Якого вони були зміст? Ну, я їхав як письменник, презентував свої дитячі книжки про Івана Силу. І якраз приємно, що про нашого Закарпаття, про розбійника Пинтю. Великий інтерес був до цих постатей. Ну, навіть купували книжки, так що, бачите, ще один стереотип, що Донецьк не хоче читати українську книжку. Майже всі книжки розкуповували. Так що, треба працювати. Донбас не можна віддавати Путіну. От такий в мене головний висновок, тому що там є багато людей, щирих патріотів України. І якщо зараз оце віддати, то цим людям просто нема куди діватися. Вони змушені звідти йти, тому що вони не можуть просто залишитися під окупаційною владою. Тому от саме серед цього кола людей вони от дуже сильні патріоти України. Можливо, більші патріоти України, ніж тут у нас. А от є дуже велика відстань. В такому випадку цікаво дізнатися, за ініціативи яких людей відбувається те, щоб ви мали змогу поділитися власним творчим досвідом, власною творчістю безпосередньо донести цей позитивний зміст. Хто це допомагав у цьому? Ну, це в нас все, війна теж як. Ми почали стримувати ворога. Волонтери, ентузіасти, якісь люди, які не байдужі. У мене, до речі, брат, він живе в Одесі, він постійно їздить на Луганщину, там, на Донеччину. Ну, я в перший раз на Донеччину поїхав. Не шкодую і рекомендую всім. Всім туди їхати. Бачимо зараз на наших екранах безпосередні фотографії. Чи не могли б ви їх прокоментувати? Конкретно це є зустріч? Так, це бібліотека у Дружківці. Це ми це, до речі, під час поїздки ми зупинилися в Полтавські Галушки. Ну, це при в'їзді, бачите, у Краматорськ. Краматорськ зараз Україна, та, тимчасова столиця Донецької області, оскільки Донець окупований. Ну, от бачите, бібліотекарі от просять автографи. За свої гроші, до речі, купували книжки для бібліотек. Ну, дуже позитивно. От, бачите, теж. А хто ще з вами їздив з представників саме Закарпаття? Я був один представник від Закарпаття. Ну, тому що це справді дуже далека дорога. Бо треба поїздом нічним було їхати до Львова. 23 години в автобусі зі Львова до Краматорська. Це найбільший шлях, який я подолав в автобусі. Я навіть не думав, що я це висижу. Потім 23 години назад, зупинки тільки на автозаправках, короткі на 10 хвилин, через кожні там 2-3 години. Але дуже гарний був наш колектив, всі творчі люди, і тому в автобусі було так весело, що там був мікрофон, він не стихав цей мікрофон, читалися вірші, співалися пісні, якісь розіграші, вже думав, коли вже це закінчиться, щоб можна було поспати, наприклад. Але такі люди невгомовні, тому дуже, дуже позитивно, позитивні враження. Тобто це були нові знайомства в творчому колі? А як же, ну уявіть собі, 23 години в одному автобусі, ні? Двохдоба в автобусі, і з нього не можна вийти. Так що було дуже цікаво. Хочеш, не хочеш, ти зближуєшся. От ви казали про те, що вас дуже прийняли радісно. Тим не менш, от ваші перші враження були у спілкуванні з цими людьми? От які настрої відчуваються? Наскільки вони відкриті взагалі для такого контакту творчого? Ну, треба розуміти, що настрої різні. Але я говорю про те, що у нас така думка, що ніби там всі проти України або приховано проти. Є частина людей, які проти України. Ясно, так звана вата. Ці путінські адепти. Але є люди, які за Україну однозначно. От і ми якраз зустрічалися з такими людьми, на наші зустрічі приходили такі люди, тому що їм цікава українська література, їм цікавий український дух. Тому, але ми говоримо про те, що кількість людей, які себе асоціюють з Україною, зростає. Біда була в тому, що Донбас був відданий на відкуп от Ахметовим, Януковичем. І вони там за 25 років будували не українську ідентичність, а будували, навіть не знаю, що це було окреме, як ми донецькі, ми окреме щось. Зараз, коли, по суті, Донбас розділений на дві частини, одна українська, друга окупована, то, по суті, і зникає ця донецька ідентичність, тому що вони навіть вже один проти іншого, тобто немає вже цілісної. Тому вони зараз визначаються, чи ми за Україну, чи ми проти неї.
Ну і от приємно, що на тих наших територіях, коли побачили наше військо, кажуть, що за останній рік дуже стало кращий порядок в армії, що немає вже п'яних там на вулицях і так далі, як це було перший рік, коли почалася війна. Тобто дисципліна дуже зросла, армія зміцніла. І це дійсно позитивні речі. Перш ніж поставити наступне запитання, хочеться нагадати нашим глядачам, що ми працюємо, звичайно, у прямому ефірі, маємо змогу спілкуватися з вами напряму, тож телефонуйте 616-191, ваші запитання може почути наш гість. Маємо сьогодні ще один інформаційний привід, зокрема відзначення старіччя з дня народження відомого українського режисера Ярослава Геліса. Так, сьогодні, саме сьогодні, 21 листопада, виповнюється рівно 100 років з дня народження цього корифея української сцени. Він народився 1916 року, уявіть собі, 16-й рік, ще до Першої світової війни, ще під час Першої світової. І це людина, яка зіграла першого Гамлета на українській сцені, першого Чацького на українській сцені, яка працювала в театрах Харкова, Києва, Одеси, Львова, Тернополя. І останній період свого творчого життя Ярослав Томович провів в Ужгороді, в нашому Закарпатському музично-драматичному театрі. Поставив тут дуже цікаві вистави, зокрема, знамениті «Жменяки» за романом Михайла Тимчанія. І, по суті, з Ужгородом пов'язане його життя, тут проживає його дружина, тут проживали його діти. І от нещодавно ми відкрили театральний сезон, якраз виставою «Гамлет», яку поставив його син. І обидва його сини стали пов'язані з театром. І от цей «Гамлет» якраз вчора ми відіграли, вже четвертий раз. Ну і сьогодні о 16-й годині на будівлі Лялькового театру, де колись працював якраз музично-драматичний театр, де працював режисером, головним режисером Ярослав Геліс, буде відкрито меморіальну дошку йому. А в 17:00 відбудеться урочистий вечір, присвячений 100-річчю, будуть його діти, буде його родина. Наш театр готує там композиції цікаві, так що ми вас запрошуємо, вхід вільний. О котрій годині, нагадайте, будь ласка? О 17-й творчий вечір ювілейний, а о 16-й за годину до вечора буде відкриття меморіальної дошки. Так що тепер на театрі будуть дві меморіальні дошки, там вже є дошка Миколи Садовському, який починав український театр на Закарпатті, і тепер буде Ярославу Гелясу, який після війни, вже повоєнний період, 70-ті роки, вже продовжив розбудову українського театру на Закарпатті. А що глядачі можуть очікувати побачити сьогодні ввечері? Це якісь вистави, чи скоріше всього будуть розказувати про Геліс? Ну, це такий вечір, тобто там є свій сценарій, там будуть уривки з вистав, наприклад, уривок з «Отелло», який ставив колись, очевидно, Ярослав Геліс, бо я адже сам це не пригадую. Адже він є, до слова, першим Гамлетом на українській сцені, який зіграв цю роль. Так, ну і уривки з вистав, будуть грати його близькі, будуть спогади. Геліс, він ще був цікавий тим, що він був добрим педагогом, він виховував молодих акторів. Зокрема, його вихованцями є і Ярослав Мелець, і Лариса Білак, народна артистка України. Тобто він залишив після себе учнів, і це дуже приємно, бо не кожен режисер є педагогом. Поки маємо ще час, хочеться поцікавитись про той резонанс, який подарувала ця вистава. Не так вже багато часу пройшло з моменту її прем'єри. Вистава якісно відрізняється з-поміж іншого репертуару театру. От в такому разі, от який резонанс вона подарувала глядачеві? Ну, я думаю, що кожен глядач виходив своїм враженням. Вистава справді незвична. Вистава, я би назвав її така сучасна, модерна. Тому поставив її Ярослав Геліс, молодший. Він сам в Києві живе і працює на телебаченні, але закінчив режисуру Карпенка-Карого в Київському університеті. І зробив таку прив'язку до сучасності. От ми якраз сьогодні говоримо про війну, про Донеччину, про Донбас. І якраз за його легендою Гамлет – це молодий патріот України, який вертається з АТО. От перша сцена – це вокзал, Гамлет на кульгує з костурем, йде в кольору хакі, неголений, ніби вертається додому, де його покликали
в зв'язку з смертю батька олігарха, короля, так, данського короля. Хоча нічого в Шекспірі там не змінено, жодного слова, трошки скорочено. Але завдяки оцьому тлу, антуражу, створюється така проекція на сучасність. Дуже цікаво. Мені особисто цікаво було це спостерігати, я раджу всім подивитися. Це справді незвична вистава, її вже показали у Дніпрі. У Дніпрі був фестиваль театрів і вистав, пов'язаних з АТО. От вже її туди запросили, вони показали. Думки різні, не всі готові до такого театру. Ну, театр тим і цікавий, що це є мистецтво, так як картина, як книжка. Нема книжки, яка б всім подобалася, чи картини. Так і вистава. Але я радий, що театр розвивається, що він бере і такі речі. І там задіяний весь колектив. Майже півсотня акторів, весь час там відбуваються якісь речі цікаві. Так що я вам раджу подивитися, хто не бачив. Ви позитивно ставитесь, перепрошую, до осучаснення лише цієї такого класичного твору, чи все ж таки осучаснити можна і всі твори, і це буде досить позитивно виглядати на нашій сцені? От ваша думка як літератора. Ну, я взагалі люблю творчість, тому я завжди позитивно оцінюю. І от у нас так само Орфей і Євридіка, дуже цікава вистава символістська була. І зараз на малій сцені у нас було 9 днів, 9 життів, 9 ночей і 9... 9 життів у 9 ночах. Так. І дуже цікаві речі, мені дуже цікаво, тому що їжу я люблю, я в Києві завжди в театр ходжу, в Львові, де би я не був, навіть от ми були в Краматорську, я ще і там побачив дві вистави. Досвід треба набиратися по всьому. Так, але ну, не всі глядачі такі, комусь треба розважальну виставу, якусь оперету, якусь легку виставу, комедію. Дякуємо, що ви переконуєте у тому, що у нас відбувається творче життя, воно кипить, воно не стоїть на місці. Дякуємо, що переконуєте у цьому наших глядачів. Ви мали змогу у цьому переконатися у нашому ефірі. Нагадаємо, що ми поспілкувалися із Олександром Гаврошем, письменником, завідувачем літературної частини Закарпатського облмуздрамтеатру. Спасибі вам за візит. Нашими глядачами ми ніякому разі не прощаємося, кажемо лише до побачення. До побачення, звісно, тому що вже завтра дивіться «Ранок на тисі», о 7 прокидайтеся разом із нами і надіємося, що ваш рано був сьогодні теплий.